проходитимуть у кількох локаціях міста Тернополя та на околицях обласного центру. Проведення антитерористичних тренувань передбачатиме залучення озброєних правоохоронців та спецтехніки, а також передбачатиме можливе запровадження спеціального режиму на окремих територіях міста, зокрема, можливе обмеження тимчасове руху на окремих вулицях, автотранспорту і пішоходів, перевірка документів, що посвідчують особи тощо. Звертаємося до країн із проханням і з розумінням поставитись до тимчасових незручностей і належним чином реагувати на законні вимоги правоохоронців, оскільки всі дії здійснюватиться виключно у рамках чинного законодавства.